1843 1844 роки Селянські виступи під проводом Кобилиці на Буковині. 1846-1847 роки. Діяльність Кирило Мефодіївського братства. 1847 48 роки. запровадження інвентарних правил на Правобережній Україні. 1848 рік травень. Утворення у Львові Головної руської ради. 1848 рік. Скасування панщини у Галичині та на Буковині. 1848 рік Червень. Перший Слов'янський конгрес у Празі. 1848 1849 роки Селянське повстання на Буковині під проводом Кобилиці. 1853 1856 роки. Кримська війна. 1855 рік Селянський виступ Київська Козаччина. 1856 рік Селянський виступ, Похід у Таврію за волею. 1861 рік Лютий Царський маніфест Про скасування кріпосного права у Росії. 1861. 1862 роки. Видання у Петербурзі журналу Основа. 1863 рік Валуївський циркуляр. 1865 рік. Заснування в Одесі Новоросійського університету. 1865 рік. Відкриття першої в Україні залізниці Одеса Балта